На тепер сил для наступу на території Білорусі недостатньо. Про це повідомив командувач об'єднаних сил Сергій Наєв. Також він розповів, як укріпили український кордон на півночі країни на випадок, якщо ситуація зміниться. Цих сил недостатньо для сухопутного наступу на даний час, але те, що може статися в майбутньому, це все залежить від намірів противника. Нам вдалося значно укріпити північний кордон. Зокрема, ми утворили систему інженерних загороджень, зокрема, міновибухових загороджень, в десятки разів збільшивши насиченість міновибуховими загородженнями державного кордону, утворили систему оборонних рубежів і позицій.